На світлині американського журналіста Сергія Лойка український військовик Сергій Танасов у Донецькому аеропорту. Після того, як фото потрапило в інтернет, близькі Сергія дізнались, де саме він знаходиться. Я знав вже про це фото, коли вже мені з Миколаєва подзвонили і сказали, ах ти негідник, де ти, гад, є. Тому що я сказав, що ми в Краматорську сидимо, ніхто не знав, що я в ДАПі. До початку війни на сході України Сергій Танасов служив за контрактом у 79-й бригаді. Брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Косово, Ліберії. Це нам дуже допомогло, тому що були хлопці, які були в миротворчих місіях. І от, на них усі молоді, ну так в кавичках, але це були сиві дядьки, от, рівнялися. Тому що були ті, хто Афган прийшов. І каже, що в Афгані такого пекла не було. Оборону Донецького литовища та виконані бойові завдання там Сергій називає найкращими часами свого військового життя. Із посмішкою згадує жарти побратимів, замовлення піци у розбитий термінал аеропорту, яку так і не привезли, та аромат кави ранками. Хлопці з правого сектору були рядом на позиції. От, і ми східну сторону тримали, що в бік Донецька, а хлопці на взльотку, в них там була. От. І вітерець такий з їхньої сторони, і вони хтось передав з волонтерів таку згорну каву, таку, знаєте, як львівську таку заварили. Це запах туди пішов, і там орки з ума сходили. Поранених з поля бою виносили під кулями. Ну таке, знаєте, ви ніколи не забудете, коли куля у вас прилітає тут біля глаз, і ось цією волною такий холодок по очах іде. А хлопці Андрія несли, ну бігли з Андрієм, не несли, а бігли з ним. То кажуть, так сипали. Самого Сергія Танасова також було поранено. Врятувала подарована волонтерами каска. Боженька, мабуть, ще не все виконав на цій землі, тому він мене залишив живим. Ночі бій був і з тепловізором проглядав навколишню територію поблизу терміналу, щоб ніхто не підліз, щоб гранату нам не кинув. Ну і висунувся з тепловізором так, біля віконця. Тільки іскри побачив в очах. Потім кров. На питання ротного, чи потрібна евакуація, сказав, залишаюсь тут. Ще 5 діб поранений захищав ДАП. Відтоді Сергій Танасов святкує другий день народження 19 жовтня. Потім було ще поранення, втім, після госпіталю замість реабілітації повернувся на фронт. Про загиблих побратимів говорить. Мав честь служити з ними, розумієте? Мав честь. Це приклад для нашої молоді. Боротьба за Донецьке литовище тривала 242 дні. За даними незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», оприлюдненому у січні 2018 року, у ДАПі загинуло 100 українських військовослужбовців. 8 з них – з Миколаївщини, 7 бійців 79-ї бригади та 1 військовик 93-ї бригади. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.